А, и да, если все пройдет, как говорится, по плану, как в песне гражданской обороны, то на Днепре есть еще другие ГЭС, с которыми, я думаю, стоит разобраться. Ну, ось така реакція у пропагандистів, чого ми ще могли очікувати. Методичка не працює якось, тому що одні пишуть, що це зробили наші Збройні Сили України, що є абсурдом. Інші говорять, що Каховську ГЕС взагалі не підірвали. Далі ми бачимо ось таке відео. Абсурд.